В дитячому садочку «Вишиванка», що у пасічні, швидкими темпами готується до офіційного відкриття. Тут ведуться впорядковувальні роботи як в приміщенні, так і на подвір'ї. Наразі майстри частково завезли меблевий інвентар та матраци, закуплено постільну білизну. У деяких дитячих групах вже укомплектовані роздягальні санвузли. Невдовзі підрядники приступлять до монтажу побутової техніки у господарських приміщеннях. Обладнання завезено на пральню, вже те, що вмонтоване повністю, тобто завезені дві пральні машини професійні і сушильний барабан. На харчоблок замовлення все зроблено, передбачене обладнання все замовлене, завозиться частково, оскільки воно не виготовляється безпосередньо в місті Івано-Франківську. Незабаром департамент освіти розпочне електронну реєстрацію дошкільнят у новозведений дитячий садочок. Тут, кажуть, під час проєктування дошкільного закладу деякі нюанси таки не врахували. Зокрема, підведення інтернет-мережі до вишиванки та облаштування гральних майданчиків на території садочку. Дивно, але в проєкті лише дві пісочниці, хоча треба ще плюс 8 до того, що є. Тобто треба кошти на такі речі. Далі там не передбачені там інтернет, сучасні якісь засоби комунікації і все інше. Сюди треба ще кошти. Ну, але в цілому, ну, десь ми виходимо на ту бажану фінішну пряму. Стан виконання підготовчих робіт у вишиванці перевірив міський голова Руслан Марцінків під час виїзної наради. Каже, всі виявлені прогалини мінімальні. Відтак освітяни встигнуть причепорити дитячий садочок до Дня міста. В принципі, садочок вже готовий для того, щоб дітки зайшли 1 вересня. Зрозуміло, що цей садочок відкриємо 5 травня о 11 годині тут буде відкриття посвячення. Це перший садок за 25 років, який збудований в місті Івано-Франківську. То вона потребує певного такого часу для навіть щоб обжити. З приходом весняного потепління розквітло і подвір'я вишиванки. Біля центрального входу розпустили перші бутони декоративні квіти, висаджені липи та сортові яблука. А поряд працівники садочку виділили грядку для малечі. Тут вони самотужки вирощуватимуть зернові культури та овочі. Відтак перші вихованці вишиванки символічно зберуть свій перший урожай восени. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.